Середа, 27 грудня, 1399-й день анексії Криму. Підсумовуємо головні події на цю мить. В студії Маргарита Потапова. Вітаю вас. У ці хвилини 74 українські бранці ОРДЛО мають отримати довгоочікувану свободу. Саме зараз повинен розпочатися обмін полоненими на Донбасі. В інтернеті вже з'явилося відео, як з колонії в Луганську виводять українських полонених та відправляють на місце обміну. За своїх 74 громадян Україна віддасть 306 терористів та кадрових російських військових, затриманих за злочини проти нашої країни. Як очікується, звільнених українців доправлять 2 бортами до Харкова і Києва. Літак на військовому аеродромі в Борисполі чекають о 19-й. Загалом у застінках ОРДЛО тримають понад 160 українців. Однак бойовики називають значно меншу цифру – 97. Зустрінь своїх. У мережі закликають усіх охочих зустріти сьогодні у Борисполі 74 українця, звільнених з полону бойовиків. Для учасників акції організували безкоштовний трансфер. Зі станції метро Бориспільська з 5-ї вечора ходитимуть автобуси прямо до місця зустрічі на Литовищі. Ініціатори акції закликають українців брати з собою державні прапори, кульки, квіти і плакати. Тим часом у зоні АТО бойовики вкотре порушили різдвяне перемир'я. Внаслідок ворожих обстрілів 1 український боєць загинув, ще 3 отримали поранення і 2 бойові травми. У районі Світлодарської дуги проросійські найманці застосували міномети і великокаліберні кулемети. Загалом минулої доби вони 6 разів обстріляли опорники українських захисників і тим самим зірвали домовленості тристоронньої контактної групи щодо припинення вогню на свята. Біометричний контроль на кордоні з Росією, на лінії розмежування у зоні АТО і на адмінмежі з анексованим Кримом. Сьогодні Україна запускає його в тестовому режимі, а повноцінно він запрацює з 1 січня. Однак в Українській Держприкордонслужбі вже запевняють, кримчанам здавати відбитки пальців не доведеться, адже вони є громадянами України. Біометричний контроль торкнеться лише іноземців, в першу чергу росіян, а також громадян ще 70 країн, перелік яких затвердила РНБО України. Під час перетину кордону з Україною іноземцям доведеться проходити процедуру сканування відбитків пальців. Громадяни 71 країни, ті, з яких потенційно може виходити небезпека з тих чи інших причин для громадян України, вони будуть здавати біометричні дані, а саме відбитки пальців, під час перетину кордону України на в'їзд. Ці 71 країна сюди входить в тому числі і Російська Федерація. З 1 січня ця складова, мається на увазі біометрична складова загальної системи, вона розпочне свою роботу в 157 основних наших пунктах пропуску. Захист Чийгоза та Умерова звернувся з 2 адміністративними позовами до суду на адміністрацію Путіна. Адвокат Ніколай Полозов таким чином вимагає надати інформацію щодо указів про начебто помилування заступників голови Меджлісу. Раніше російський захисник та його кримський колега Едем Семидляєв подавали адвокатські запити до адміністрації президента Росії з проханням роз'яснити, на яких підставах звільнили лідерів кримських татар. Проте там їм відмовили, мовляв, ці дані засекречені. Полозов стверджує, це суперечить російській конституції. Подал сегодня 2 административных иска в Тверской районный суд города Москвы. Это суд, на территории которого располагается администрация президента. С требованием, во-первых, признать решение об отказе в представлении данных, содержащихся в указе, незаконным. И, во-вторых, обязать администрацию президента предоставить соответствующие указы. В случае отказа мы обратимся в вышестоящую инстанцию, в Московский городской суд. И впоследствии мы сможем обратиться в ЄСПЧ. Заступників голови Меджлісу Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза окупанти передали Туреччині наприкінці жовтня. Чийгоза засудили у Криму до 8 років колонії за нібито організацію сутичок на мітингу за територіальну цілісність України 26 лютого 2014 року. Ільмі Умерова окупанти на 2 роки відправили до колонії поселення за нібито публічні заклики до порушення територіальної цілісності Росії.
Володимиру Балуху стало зле під час судового засідання. Йому викликали швидку через болі в спині і запаморочення. Медики відмовилися його ушпиталити. Після огляду в судовій залі діагностували загострення хронічного захворювання і поїхали. Перед цим підконтрольний Кремлю Роздольненський райсуд відхилив клопотання адвокатів Балуха про допит свідків. Нібито після свідчень саме цих людей російські силовики і прийшли з обшуком до кримського фермера. Торік на горищі будинку Володимира Балуха ФСБ буцімто знайшла 90 патронів і тротилові шашки. Майже рік українець просидів у СІЗО, а з 1 грудня він під домашнім арештом. Адвокати Балуха і правозахисники вважають, що він став жертвою репресій через свою проукраїнську позицію. Зокрема, через прапор України, що майорів на даху його будинку від початку анексії Криму. Кримський марафон 10 рублів набирає обертів. Кримські правозахисники оголосили віртуальний флешмоб на підтримку збору коштів на оплату штрафів учасників одиночних пікетів. Мешканців півострова та усіх небайдужих з різних країн світу закликають ширити світлини з хештегом «Кримський марафон». Загальна сума штрафів, виписана кримським татарам за участь в одиночних пікетах, сягнула майже 1 мільйон рублів. Вже оштрафували 75, ще 5 кримчан очікують на рішення суду у січні наступного року. 14 жовтня більше сотні небайдужих кримських татар вийшли на одиночні акції протесту проти свавілля окупантів та репресій корінного населення півострову. Під час анексії Криму за зраду батьківщини окупанти пропонували українським військовослужбовцям посади і квартири. Про це на суді у справі про обвинувачення Януковича у державній зраді заявив командувач ВМС Ігор Воронченко. Він розповів, що йому особисто пропонували квартиру у Ростові. Більше того, за його словами, росіяни вдавалися і до підробок наказів вищого командування Збройних сил України. Також Ігор Воронченко заявив на суді, що від розвідки дізнався ще на початку січня підготовку російського вторгнення у Крим. В січні місяці посадовими особами Головного управління розвідки до мене надійшла інформація стосовно спонукання для проведення агресії з боку Російської Федерації. При проведенні зимової олімпіади в Сочі Південно підпорядковувалось 4 бригади швидкого реагування. Місце дислокації – це Ульяновськ, Тула, Псков, Тольятті і Іваново. Ті бригади, які потім блокували частини військово-морських сил. Тітушки на волі. Шевченківський райсуд Києва відпустив з-під варти Олега Гебана і Сергія Костенка. Їх обвинувачують в замаху на вбивство активістів Євромайдану. Тепер вони під домашнім арештом. Про це повідомив прокурор. Змінив запобіжний захід суддя, який вже виніс резонансне рішення щодо керівника групи тітушок. Юрію Крисіну за вбивство журналіста В'ячеслава Веремія після 3 років судової тяганини присудили 4 роки умовно. Сторона обвинувачення обурена таким вироком та готується подавати апеляцію. Кваліфікація його дій – це особливо злісне хуліганство, частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Але зараз ми обмежені тією постановою про закриття кримінального провадження, яка була прийнята ще в 2014 році, і строки оскарження якої пройшли, тобто це процесуальне рішення, воно не скасоване. А за умов нескасування його сторона обвинувачення відповідно не може ставити питання про кваліфікацію дій саме як вбивство. Кіборги знову б'ють рекорди. Фільм Ахтема Сейтаблаєва про героїчну оборону Донецького литовища вже зібрав у прокаті майже 20 мільйонів гривень. За 3 тижні його подивилося більше як 250 000 глядачів. Сьогодні режисер фільму «Кіборги» отримує приз кінофестивалю молоді «Скіфський олень». Саме в ці хвилини має розпочатися церемонія. Нагороду Ахтему Сейтаблаєву особисто вручить директор кінофестивалю Андрій Халпахчі. Росія вкрала частину чужої території, скоєне не намагається приховати за лавиною брехні. Британський журналіст поставив на місце росіян через анексію Криму у прямому ефірі їхнього ж пропагандистського телеканалу. Оуен Меттью заявив, що Росія належатиме тоді до цивілізаційного світу, коли навчиться поважати міжнародне право, а доти буде під санкціями. Вы сделали катастрофическую стратегическую ошибку, нарушив не только международный закон,
а тоже вы потеряли Украину. Вы просто сделали так, чтобы вся Европа сейчас стояла против вас. Россия из-за этого стала слабее, менее уважаемая, беднее. Это плохо, господа. Окупанти хочуть пустити з молотка ділянки на шельфі анексованого Криму. Російський уряд схвалив законопроект про виставлення на аукціони ділянок надр нерозподіленого фонду на шельфі Азовського та Чорного морів. Незабаром цей документ передадуть на розгляд Держдуми. Він передбачає, що ділянки матимуть право розробляти компанії з російською часткою понад 50%. А рішення про оголошення аукціонів і передачі ліцензій за підсумками тендерів буде ухвалювати уряд. У Кремля закінчуються гроші. Росія повністю вичерпає резервний фонд у цьому році. До таких висновків дійшов тамтешній Мінфін. За його підсумками, за рік, що минає, з резервного фонду росіяни витратили 1,5 трильйона рублів. З наступного року російське законодавство передбачає об'єднання резервного фонду з фондом національного добробуту. Він за останній рік збіднів на 660 мільярдів рублів. 29 листопада набули чинності санкції проти енергетичного і банківського секторів економіки Росії, які стали відповіддю за її агресію проти України. Прояв крайньої любові. На президента Туреччини накинувся чоловік, аби обійняти його. Однак Реджепу Таїпу Ердогану такі любощі з незнайомцем явно не сподобалися. Шанувальника він відштовхнув. А потім його ще й скрутила президентська охорона. Вже на допиті в поліції з'ясувалося, що чоловіка звуть Хусейн Демірджан. І він не мав жодних поганих намірів, хотів лише теплих обіймів з президентом. Після допиту горе шанувальника затримувати не стали і відпустили додому. Coşkusuyla Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmayan siz saygıdeğer У Карпатах лавина небезпека. Сніг може зійти одночасно на багатьох схилах. Через відлигу рятувальники закликають бути обережними тих, хто нині в горах. Загалом передноворічний тиждень буде не зимово теплим по всій країні. Замість снігу напередодні свят синоптики нам обіцяють дощ. Ялиночко гори у буквальному сенсі цього слова. Жителям столиці Казахстану Астани спаплюжили новорічні свята. Згоріла головна ялинка країни. Спалахнула вона з невідомих причин. Рятувальники боролися з вогнем 1,5 години, але рятувати зелену красуню вже було марно. Тепер місцева влада екстрено шукає інше різдвяне дерево. В Астане елка горит в парке. А в Нью-Йорку святковий настрій перехожим зіпсували Санта-Клауси. Посеред вулиці влаштували масову бійку. Хлопці у червоно-білих костюмах навкулачки вирішували, кому дістанеться хлібне місце. Відео бійки вже побило рекорди переглядів у мережі, а судячи з коментарів інтернет-користувачів, вони все ж таки хочуть вірити, що билися Санта-Клауси не за гроші, а просто з'ясовували, хто з них справжній. А ось де панує новорічна атмосфера, так це в Китаї. Там за Санта-Клаусів пінгвіни. Птахів переодягнули у зоопарку міста Харбін. Там відкрили снігове містечко. Пінгвіни у яскравих костюмах сновигають з-поміж відвідувачів. А дітям навіть дозволяють пограти з птахами. Я думаю, що пінгвінам дуже холодно. Чому ти так вирішила? Мені ж холодно, тож і їм зимно. Наразі це всі новини. Оновлений випуск «Заман» дивіться вже менш ніж за годину. Залишайтеся з АТР.